Короче, смотрите, как красиво. Как в Италии, да? А знаете что? Потому что мы в Италии. Сейчас мама будет в шоке. Якимось черпаком грязным, як дасть посрати, що їй не сказали, що я приїхав. Їдемо делать мамі сюрприз. Мама на роботі, їдемо пить кофе. Мама на роботі, ми їдемо к ней пить кофе. Потім лишнє вдалі. Отрежем, да? Знаєш що? Знаєш, що це теж не так. Ну, кухню закрили, так? Только не говори, что мамы нет на работе. А ты знаешь, что? А она, наверное, еще готовит. Hello, мама Джан! Жаримо уже з мамою котлети, не встиг приїхати, вже мене тут обучають як котлетожарству. Котлетожарству, а не котлетожарству. А, ну да. Світ поки не горить. Хочеш подивитися, що в мене є на прилавку? Печунка. Я хочеш не подивитися, я хочу це все з'їсти. М'ясо. Я три дні не їв в дорозі. Так це ж хорошо. Хорошо. Кому хорошо, а кому? Я говорю, ви нормальні. Без предупреждень. Якраз перед обедом. Ну зато тепер домашній повар. Я говорю, борщ будеш сам тепер. Уже пошли до Мишель, бриошек съели. Повела Алена его в магазин. Говорит, сейчас придем до тебя пообедай. Котлет нажарили. Славе с дороги тройную порцию. Тут уже обед начинается, мне надо все кастрюли перемыть. Мишель говорит, я на кухню не пойду, говорит, я помощник. Легко. Хорошо, хоть наплыв людей маленький сейчас. Я знаю, что вам меня плохо слышно. Что я могу поделать? Обед начинается, у меня бардак на кухне. Ира, скажи, нахрена я делала работы сама дома? Вот скажи мне. Приехал бы, сделал бы. Ну, наконец-то я добрался в цей хваленый ресторан. Сейчас будем хавать. Это первое блюдо. Мама говорит, ты будешь первое и второе. Я думал, суп какой-то или борщ. Это первое, а картошка на второе. Странно, что це я жирный, а вони хуй. А то, що куриця, а то хавається. Це зима, це Новий год. Ну що, малий, боїшся зі мною їхати? Да. Дуже боїшся? Чи да, отче наш єжесі на небесі. Зараз треба пристібнутися. Пристібуйся, бо мамка тут, знаєш, такий гонщик. Я вже з Альоною покатався, мені вже. Тобі вже хорошо, так? Да? Ага. Не переживай, мамка ще лучше їздить. Я что-то даже, судя по машине, не сомневаюсь. Да? О, так це ж хорошо. Так вот она, це вообще якась. Ну все, поехали. Аля, випускай їх давай уже, безплатних. Хорош. Dobbiamo andare a casa. Bella. Lo so. Хто ж тебе кормить буде, якщо не я? Монелла. Капризна. Дівчинка.
це ж понаставляю тут машин. Не видно ні проїздів, ні заїздів. Хто не пристегнутий? Я. А чого ти не пристегнутий? Та бо я ніколи не пристегнутий. Так пристегнуйся, бо буде пищати оце все добре. Ми сюди ставимо вдома ці обманки, тикаємо в них. А, ну в мене обманок нема. Ну... Спаси і сохрани, написано. Гля, яка погода надвигається. Прикинь. Я не знаю, 15 градусів жару. Надо это выключить. Опалення. З утра були стекла попотевши, то я трошки так повключала. Стоять дядя, стоять тьоті. Слава їде. Зайчик їде додому. Угу. Зайчик їде борщ варити. А це ти що, відео, да, знімаєш? Да, диви, машина біжить, відео знімається. Так ти ж кажи, бо я зараз би як загнув би. Прийшлось би ударити. Народ пойме з радості, можна і загнути. Включай. Фотограф, зайчик приїхав. Приїхав. Так, ну що, я прийняв цей бойовий пост. Буду тих макаронників борщом кормити. Хоча така каструля, я не знаю. Це тарілку борща зварю зараз. Ну нічого. Бо нема більшої каструлі. Мама дома не готовить. Альона теж. Ну нічого, прийдеться їм виварки купляти. Бо в одній я буду варити компот, в другій гнати самогон, а в третій борщ варити. Отличний повар. Угу. Недорого. Почти безплатно. Сказав, каструля на один раз, ну мене більше. Так а що це, тарілка якась, а не каструля. Тарілка. Я з такої тарілки їм вдома. Ну тепер прийдеться, сказала Альона, їсти ти тепер не будеш. Так, да, Альона зразу сказала, тільки побачила, каже, всього жрать, ти, каже, тут не будеш. Ну так от. Зайчика мені напугали. Угу. Ну все, тепер буду я вам відоси знімати з этой, з этого знатного балкона. О, а хто за там мама наверху психанув собі хату построїв? Оно, висаджує мене на ізміну. Думаю, що це воно летить, якийсь новий непонятний звук на мене. Фу, перший раз, звісно, очканув, да. Ще треба трохи адаптуватись на ці нові звуки. Як мене випустили, як мене випустили? Приїхав, кажу, я дурачок і справка є. Верніше, була, я її з'їв. Вони кажуть, хорошо, їжай давай. Я ж собиралася, чесно собиралася варити борщ. Ну, я ж не знала, що ти приїдеш. Ну, да. І мені його звариш. А я знав. А ти знов, а в мене у групі. Ну, доставай. Да. Все, увольняюся з кухні, буду жити вдома. Правильно, хорош. Всіх денег не заработаєш, часть придется украсть. Завідуйте молча. У повара лічний повар. Слава, де чеснокодавка? Десь воно тут, ось сюди. Представляєш? О Боже, Коля отвітив чесник, укроп. Мама десь намутила цього одноразового майонеза. Я один цей фамфурик. Давану, а його там і не видно. Це ним глаза хіба що закапувати. Та взяла на роботі, тому що ми ж не поїхали скуплятися. Я ж куди знала. Сало, хліб, цибуля, борщ. Короче. І майонез той, що глаза закапувати. Ну так. Да. Треба пару-тройку штук давануть. Все, смачного всім. Я вже зніму. Царські апартаменти мої бачники. Головне, щоб поближе к холодильнику. Подальше від начальства, поближе к холодильнику. Так що ночі я можу втихаря підкріпитися. Поїли з мамою борща. Начали там щось кроваті застеляти, перестеляти.
мебель чусовувати, ну, де я буду спати, там, це. Кажу мамі, піду я на балкон покурю, виходжу на балкон, кажу, о, світ дали. Я вже думаю, мене скоро попусте воно, чи ні? Наверно, ще ні. Каляниш, дивись, скільки у мами цей різдвяних подарунків від цих клієнтів благодарних. О, а це диви, Коля, я. Типа серйозний. Мене ще тоді дурачка було замітно, дивили. Либу продавлю. Цвіточків натолкали тобі. Десь вкрали, мабуть, з якогось вазона. А, що я тобі хотів показати? Мама каже, за світ дорого платить. Звісно, такі лампочки вчепити. На стовбу менше висять. Це люстри такі, типу, Коля. Ти ж село не знаєш. Я ти що, перший глянув, кажу, чи що це таке? Як голова моя. Та яка голова? Більше. Це унітаз. Угу. А оце? Умивальник. Для дітей. Короче, оце із медведиком. Угу. Це твоє жопне полотенце. Угу. Поняв, так? Да? Я його все вішаю тут на гвоздик. Угу. Вода включається. Вода виключається. Хочеш гарячу сюди, хочеш холодну сюди. Хочеш нейтральну по центру. Оце твоя зубна щітка. У мене є. Зелена. Нова. Що, не треба? Ну, хай буде в мене дві. Буде дві. Ти будеш не вичистити. Красна моя. Зелена твоя. Розчоски, я не знаю, скільки тобі треба. Кудрі будемо крутити? Да. Ладно, тоді я крутую. Лишні розчоски нам не треба. Одна розчоска в мене лежить. Все. Туалетна бумага, усе вона. Нічого себе, туалетна бумага. Да. А яка вона має бути? Лапухів нема? Лопухи кончились, ну, у ванну, якщо помістишся, то будеш купатися. Помістишся. Я буду цей, пополам. Пока боком ходиш, ну, нічого. У мене тут ялиночка робить. Якщо не буде чим зайнятися, можеш двері натирати. Ну, це я люблю. Все. Все, це інструктаж пройден успішно.